Заходимо на сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Зайшли, так? Зайшли, добре. Далі, за допомогою спеціального сервісу «Зареєструватися», натискайте на посилання «Зареєструватися». Вам відкривається перша сторіночка. Так, під час уроку інформатики розпочинають реєстрацію випускників у Первозванівській сільській школі. У класі 20 випускників. Під керівництвом відповідальної за реєстрацію Юлії Стась учні вносять власні дані на сайт. 11-класниця Олександра Мудрак називає, які документи для цього потрібні. Вчителі нам на сьогодні сказали принести копію паспорту, сам паспорт, якщо не буде видно букв і цифр, і також дві фотографії для того, щоб вклеїти в саму заяву на ЗНО. Під час реєстрації присутня директорка школи Оксана Курлова слідкує за тим, аби учні не допускали помилок під час внесення даних. Перед вами зараз сторінка, де ви набираєте область, район і село, адресу. Зверніть увагу, область Кіровоградська і район Кіровоградський. Ми ще не пишемо Кропивницький район, тому що ми зареєстровані як Кіровоградський район. Учні вказують адресу школи, телефонні номери, свій та відповідальний за реєстрацію вчительки. Після цього обирають предмети. Вам пропонують 11 предметів, із яких ви можете обрати 4, не більше, 4 навчальні предмети, 3 з яких, результати з яких зарахуються вам як ДПА. Я вже обрала предмети, це буде профільний рівень обов'язковий, українська мова та література, також математика та історія України. Після того, як діти сформували картку, ми обов'язково переглядаємо її, всі дані перевіряємо, лише потім її формуємо і роздруковуємо. Це друкується картка Дар'ї Бретан. Вона першою серед однокласників заповнює заяву на реєстрацію. В принципі, складнощів не було, тому що нас проінформували вчителі, але я думаю, якщо я б самостійно вдома реєструвалася, то в мене виникли б складнощі, особливо з фото, можливо, з паспортом, та дещо я б розгубилася. Під час заповнення заяви треба вклеїти 2 фото та знову вказати свої дані. Коли будуть готові усі 20 комплектів документів, їх складуть в ось цей конверт і відправлять до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Звідти не менше ніж через 10 днів школа отримає сертифікати для своїх учнів, говорить завідуюча лабораторії ЗНО Ліна Бутенко. У конверті має бути сертифікат, інформаційна картка, інформаційний бюлетень, де все написано про основну сесію ЗНО у цьому поточному році, у 2019 році. Якщо у цьому конверті відмова, значить були неправильно надані документи або, можливо, недостовірні дані. Ну, наприклад, дві фотокартки мають бути однакових, а не різних, тому що це також дасть підставу регіональному центру відмовити особі у реєстрації. У разі відмови у реєстрації учаснику ЗНО потрібно зробити це повторно. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, День за днем.